Лише третя у світі, тепер і в Україні. Меморіальна дошка на пошану валійського журналіста Гарета Джонса відкрита у Києві. Її встановили в одному із корпусів Національної бібліотеки імені Вернадського. А самій бібліотеці передали оцифрований архів матеріалів Гарета Джонса і вручили медаль його імені почесним лауреатам. На відкритті побувала і наша журналістка Нонна Стефанова. Пам'яті Гарета Джонса – одного з перших журналістів, які розповіли світові про Голодомор у радянській Україні 1932-33 років, присвячена ця меморіальна дошка. Вона мала з'явитися у Києві торік, але планам завадило повномасштабне вторгнення Росії. Чергова спроба геноциду українців, про одну з яких писав і Гарет Джонс. Те, що ми виходимо на такий рівень, як сьогодні, це є теж ознакою того, що у нашому суспільстві українському вшановують тих, хто заслужив, і, зокрема, от Гарета Джонса, який дуже багато зробив для висвітлення Голодомору. Саме його постать, а відтак і ця дошка, відкривають новий погляд на сучасність. Це якийсь маяк, який нам нагадує про те, що не всі проблеми на сьогодні вирішено, і що треба пам'ятати про наше минуле і, можливо, плекати надію на те, що з'являться журналісти, які надалі зможуть бути гідними його імені і в професії покажуть себе не гірше, ніж він. Таких меморіальних таблиць у світі лише 3. Перші 2 встановили на батьківщині Гарета Джонса у Вельсі, в місті, де він народився, та в університеті, де він навчався. Київська меморіальна дошка – 3. Автор барельєфу – український скульптор з Торонто Олег Лисюк. Саме у Торонто цю дошку вилили з бронзи і звідти доправили до Києва. Серед головних ініціаторів цього проєкту – історик, професор Любомир Луцюк. Зараз світ знає про Україну так, як ніколи раніше. І зараз, 90 років після Голодомору, що знищив мільйони українців, ми вшановуємо не лише тих, хто говорив правду, як Гарет Джонс, Малькольм МакГеррідж і Джеймс Мейс та інших. Ми також розповідаємо світові про те, що пережили українці. Ми знову поєднуємо разом діаспору і батьківщину. І ми робимо це у позитивному ключі. Перед початком заходів на пошану Гарета Джонса та дослідників Голодоморів хвилина мовчання в пам'ять про жертв цього терору. Після відкриття меморіальної дошки відбувається нагородження медаллю Гарета Джонса «Правда і честь». Це не державна нагорода, яку вручають за вагомий внесок у дослідження українських голодоморів. Цього року лауреатів 4. Журналіст і дослідник Олександр Панченко, голова Національної спілки письменників Михайло Сидоржевський, 3-й президент України Віктор Ющенко, а також посмертно Левко Лук'яненко, автор одних із перших в Україні публікацій про Голодомор, геноцид українців. Мені приємно, що сьогодні така поважна аудиторія буде вшановувати пам'ять такого визначного діяча, який, в принципі, підняв питання про Голодомор на високому такому міжнародному рівні. У межах заходу відбувається і презентація книги Любомира Луцюка та Володимира В'ятровича «Ворожі архіви», де вперше англійською мовою зібрані найважливіші документи про український визвольний рух. В цьому томі 161 документ. Впевнений, що, в принципі, кожен з цих документів – це дуже важлива цеглинка для розуміння того, чим була українська повстанська армія. Ця книжка зроблена теж в дусі Гарета Джонса, який ставив перед собою мету розповісти світові правду. І навіть ту правду, про яку він не дуже хотів чути. Серед присутніх на заходах студенти-журналісти Національного університету імені Тараса Шевченка, чий головний корпус поруч із будівлею, де урочисто відкрили цю меморіальну дошку. Меморіальна таблиця Гарету Джонсу встановлена в історичній будівлі в центрі Києва. Це корпус Національної бібліотеки України імені Вернадського навпроти парку Шевченка. І менше року тому саме сюди, саме в це місце, 10 жовтня 2022 року прилетіли російські ракети. Якщо Гарет Джонс на власні очі бачив терор в радянській Україні, то будівля, де встановлена дошка його пам'яті, відчула на собі наслідки новітнього російського терору.
Встановлення у Києві меморіальної дошки Гарету Джонсу розцінюють як визначну подію і її ініціатори, і журналісти, і працівники Національної бібліотеки України імені Вернадського. Вона мала бути там у 2002-му, але ми знаємо, що сталося тоді. Ми мали відкласти її встановлення. Але зрештою вирішили, незважаючи на цю геноцидну війну, яку Путін веде проти України та українців, ми встановимо цю меморіальну дошку у Національній бібліотеці, де усі відвідувачі, студенти, науковці, журналісти побачать, який вагомий внесок зробив цей чоловік. У 1933 році Гарет Джонс, попри офіційні заборони, відвідує тодішню радянську Україну, де панує штучний голод. Валійський журналіст шокований і вражений побаченим людьми, які пухнуть від голоду і просять розповісти про це на Заході. Гарету Джонсу доводиться долати офіційну пропаганду, що йде від придворних кремлівських журналістів. Вони оспівують Радянський Союз як рай на землі, де є все і аж ніяк немає голоду. Та Гарет Джонс публікує викривальні статті у західних газетах. За це йому забороняють в'їзд у СРСР і звинувачують у шпіонажі. За кілька років Гарет Джонс їде працювати на Далекий Схід і гине у Китаї за загадкових обставин. Дослідники підозрюють, що до його загибелі доклалася НКВС. Нащадки Гарета Джонса, родина Коллі, серед фундаторів меморіальної таблиці і збереження його пам'яті. Номна Стефанова, Микола Довгий, 5 канал. Футбольні змагання незламних українок. На Черкащині працює перший в Україні спортивно-оздоровчий табір для жінок з ампутаціями. Там учасниці можуть не лише навчитися грати у футбол на милицях, а й пройти тренінги з психологічної підтримки. Організатори запросили до участі у табірній зміні мотивуючих лекторів та міжнародних тренерів. На одному із унікальних футбольних занять побувала і наша Яна Лимаренко. Розминка на футбольному полі особлива. Вправи виконують спортсменки на милицях. Вони приїхали реабілітуватися та відпочивати у табір на Черкащині. На полі 9 жінок з ампутаціями. Ольга втратила ногу на війні майже 6 років тому. Отримала поранення в 17-му році в Авдіївці. Я служила в 72-й бригаді, була старшим кухарем. 14 травня почався обстріл наших позицій і було в місці, там, де я на той момент спала, було 2 прильоти. Після другого прильоту мені осколком вибило ліву ногу. Наталія теж пережила ампутацію. Вона переселенка з Маріуполя. Від табору в захваті. Каже, тут усі допомагають одне одному. Все супер, все настільки гарно, така атмосфера дружелюбна, всі такі гарнюсінькі, такі всі позитивні. У нас була праця з психологом, були екстрим, пригали, екстрим локація, канатна дорога, там качеля. В общем, багато чого було. Танцювали, співали, у костра сиділи. Учасницям потрібні мотивація та натхнення, каже лектор Богдан. Він із дитинства на протезі. Завдання лектора тут – підказувати жінкам, як жити у нових умовах. Треба ставитись до себе як до людини, яка може все, тому що які наші думки, таке і наше життя. І як бачите, навіть з однією ногою можна бігати. Футбольні тренування організували, щоб учасниці краще опанували можливості свого тіла. Тренує їх Маккензі Гілмор. Вона президентка Американської федерації футболу жінок з ампутацією. Приїхала зі Сполучених Штатів Америки спеціально для роботи в черкаському таборі. Тренувалися весь тиждень. Я просто в захваті від їхніх досягнень. Важливо розуміти своє тіло, особливо для цих дівчат. Це має значення. І тільки вони це роблять, у них все чудово виходить. З жінками ганяють по полю і волонтери табору, аби бути на рівних. Вони підв'язували одну ногу і брали милиці. Табір можливостей – це один із напрямів роботи. Тут, крім традиційних дитячих змін, є і спеціально розроблені для людей з інвалідністю. Ми запустили програми для військовослужбовців, для родин загиблих, для ветеранів та їх родин. Ми також розуміємо, що є чоловіки і жінки, які втратили кінцівки, які переживають травми. І тому табір можливостей – це спроба
підтримати саме цю аудиторію, створити те середовище, де ми витягуємо їх з їхньої зони комфорту, створюємо щось нове, і вони на цьому змінюються і знаходять для себе покращення. Для жінок з ампутаціями це перша зміна. У програму війшли як лекційна мотиваційна частина, так і спортивні заняття та тренування. Для учасниць табір безоплатний. Їхнє відновлення спонсорують благодійники. У планах організаторів ще й будівництво протезного центру. Туди люди з ампутаціями приїздитимуть з родинами. Вони зможуть приїздити із родинами. Наші психологи працюватимуть із ПТСР усієї сім'ї. Тобто це не лише про окрему людину, а про взаємодію всередині родини. Ми віримо, що війна закінчиться і всі вони воз'єднаються. Це дуже важливо. Повернуться додому максимально активними та натхненними, кажуть учасниці. Тиждень у таборі додав мотивації на нові звершення. А вони своїм прикладом хочуть показати, що люди без кінцівки мають аж ніяк не менше можливостей. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, 5 канал.